Більше кременчужан отримали ліки зі знижкою. Я не знаю, чим думає керівник цього закладу комунального, з яким ми підписуємо з вами контракт, якого ми уповноважуємо на виконання певних функцій, коли не розміщує, мабуть, зумисно інформацію про ці програми, про державну програму, про муніципальну програму, які повинні допомогти людям зберегти здоров'я. Я можу зрозуміти комерційні аптеки, в яких, скажімо, дещо інші принципи функціонування, але деякі з них навіть краще працюють, ніж комунальна 90. Беріть приклад, 232 аптека. Чому там змогли все зробили? Це не так складно. Ну невже складно зібратися, проїхатися по цим закладам і визначити місця, сказати, отут в тебе має висіти. Ні, тоді давай, принось свій контракт, підеш працювати десь. Дуже багато зараз на заводах, на промислових треба працівників. Піде фарбувати вагони. Ну навіщо такий директор, який саботує фактично виконання муніципальної програми? Я не розумію, чесно. І депутат Сідерка, яка це зробила, вона виклала це в місті з журналістами в інтернет. Абсолютно правильно зробила. Тобто це ваша робота, ви мали той рейд проводити, організовувати і по результатам проводити якісь дії реагування. Попрацюйте, будь ласка, щоб за тиждень по всім тим закладам, які пройшли, і по мережам, які входять в ці заклади, не тільки аптека 90, якщо один аптечний пункт попав, то тільки в ньому наводимо порядок. Наведіть лад в цих програмах, будь ласка.